Людям у військовій формі заборонено продавати алкоголь, принаймні на території Коломиї. Таке рішення прийняли депутати на сесії Коломийської міської ради. А на засіданні колегії РДА Любомир Глушко порекомендував піти таким же шляхом і населеним пунктам району. Приводом для цього стало звернення командира 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади Героя України Василя Зубанича. Кожна людина має певні права та свободи і ними користується, але якщо мова про військовослужбовців, то є й певні обмеження. Вони прописані в контракті, низці відомчих наказів та інших документах. А тепер ще є рішення командира 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади Героя України Василя Зубанича щодо заборони продажу алкогольних та слабоалкогольних напоїв людям у військовій формі у закладах торгівлі. Поодинокі випадки такі, коли в нас були військовослужбовці призвані за мобілізацією. Це був такий, скажімо, категорія військовослужбовців, яку не було часу пройти певний вишкіл. Або тут вишкіл, який вони прийшли раніше, він не відповідав вимогам сьогодення, наприклад. І, на жаль, були поодинокі випадки, які мали місце раніше, виходячи з попередніх досвідів, коли військовослужбовець дозволяв собі у військовій формі жити спиртні напої і ряд таких наслідків після цього мали місце. Данієр Петрюк переконує, ситуація у нашому місті зовсім не критична, адже у 10-й бригаді служать свідомі та відповідальні чоловіки. Ті, хто знає, куди прийшов і розуміє, яке покарання може чекати у випадку порушення закону. Люди йдуть свідомо в Збройні Сили України, тому що ряд соціальних гарантій, крім грошового забезпечення, яке досить немаленьке, є ще ряд гарантій. Це медичне забезпечення, це речове забезпечення, це соціальні гарантії різного плану. Їх блоком можна подивитись. Тому людина, яка свідома, вона робить свідомий вибір. І є чітка відповідальність за вживання спиртних напоїв у військовій формі одягу, навіть у позаслужбовий час. Вона тягне за собою ряд відповідальності. Як дисциплінарний командир буде ругати, так і вплоть до адміністративної. Тому ми на випередження для того, щоб не було ніяких випадків, звернулись до місцевих органів самоврядування і вже знаємо, що нас підтримали в цьому відношенні. Якщо військовий на відпочинку з сім'єю чи друзями, але без форми, він має право придбати в магазині чи кав'ярні, що хоче, навіть алкоголь. Армійське керівництво вірить, наші військові підтримуватимуть честь мундира на гідному рівні і пам'ятатимуть, що вони – захисники України. Для військових дуже позитивне ставлення, особливо на Івано-Франківській землі. Не хотілося б, щоб деякі такі незрозумілі випадки могли рівень відношення зробити поганим.